Всім добрий вечір. Сьогодні Всесвітній день. Дякую. І я зараз у нас початок 10-ї. Я закінчив всі свої головні зустрічі, справи і вирішив всім подякувати. Хочу подякувати своїм батькам за те, що подарували мені і моє життя. Хочу подякувати моїй дружині за те, що подарувала нам, наших дітей. І хочу подякувати моїм діткам за те, що дали мені зміст в цьому житті і сенс в ньому. Хочу подякувати всім друзям за те, що підтримуєте. Це дуже важливо. Хочу подякувати всім нашим військовим, всім медикам, всім тим, хто захищає нашу державу і захищає наші кордони, і захищає наше здоров'я. І, на жаль, іноді, захищаючи наше життя, віддають своє. Я вдячний вашим рідним, близьким. Низький уклін і велика-велика подяка за таких великих людей. Хочу подякувати абсолютно всім вчителям, спортсменам і вдячні заздалегідь за те, що не ображайтесь. Всі ті, про кого я не сказав, особисто вас дуже багато, завдяки вам наша країна така велика. І хочу подякувати Україні за те, що ти в нас є, за те, що ти дала шанс, дала нам життя. І життя і можливість жити, працювати і любити Україну. Всім дякую. Всім гарного вечора.